Головне правило – чим швидше тікати, при першій можливості. Та якщо так не вийшло одразу, демонструю декілька прийомів для найбільш типових ситуацій агресії. Старт по глазам наноситься тильна частина ладоні ногтями по глазам. Спробуємо. Другий варіант – подушечками пальців і ногтями зверху, як б'є кошка. Або… Щоб дезорієнтувати суперника, ставимо защиту, показуємо по ушам. Прийоми самозахисту навмисно показують прилюдно на центральній площі. Вважають, що треба донести до більшості жінок просту істину. Захищатися самостійно можливо і важливо. Такими базовими навичками може оволодіти кожна, незалежно від віку, стану здоров'я, вагової категорії та попередньої підготовки. Сьогодні ми звертаємося, не як це часто прийнято, к мужчинам, не нападайте, будь ласка, на жінок. Нет, мы сегодня обращаемся к женщинам для того, чтобы сказать, что мы вполне можем сами справляться с угрозами, которые могут быть на нас направлены. Это действительно возможно, доступно. Могу это подтвердить, потому что я сама ходила на эти курсы. Зараз це особливо доречно, адже, кажуть правоохоронці, випадків насильства чи нападів на жінок побільшало в рази. Щодня стаються крадіжки, крадіжки телефонів. Розбій, грабіж – це відкрите пограбування, так, відкрите заволодіння річчю, від яких потерпають саме жінки. І з такою метою ми, ну, звісно, ми допомагаємо, якщо це сімейна сварка, іноді є можливість попередити насилля, іноді ми вже маємо те, що маємо. Демонстрація на площі – лише перший крок. З січня стартують безкоштовні централізовані курси жіночої самооборони. Їх проводитимуть кваліфіковані тренери разом з патрульними. Все на базі Університету внутрішніх справ. Наразі розкладу ще нема, але обіцяють регулярні заняття для абсолютно всіх охочих. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.